Шановні колеги, ми дуже раді вас вітати на сьогоднішній зустрічі для освітян. І ця зустріч є присвячена поведінковій терапії учнів, які мають важкі поведінкові труднощі. Даний вебінар проводиться і організовується Центром здоров'я і розвитку «Коло сім'ї» в межах україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». Нагадаю, що цей проєкт реалізовується за підтримки Швейцарії, а також Міністерства освіти і науки України. Мене звати Мар'яна Єсип, я буду сьогодні координувати нашу з вами зустріч. Сьогоднішній вебінар є завершальним у циклі навчальних зустрічей для освітян, вчителів, психологів, а також фахівців інклюзивно-ресурсних центрів. Нагадаю, що цей цикл навчальний складався із 3 зустрічей, і принагідно на нашому YouTube-каналі в чаті я залишу лінки на попередні 2 вебінари, і ви завжди зможете з ними ознайомитися. Теж хочу сказати, що у середині січня учасники, які були зареєстровані, зможуть на свої електронні скриньки отримати відповідного листа, за яким ви зможете ознайомитися, як отримати інформаційні ресурси, роздаткові матеріали, презентації, якими ділилися Мішель і Емі, а також ви отримаєте детальну інформацію про те, як можна згенерувати іменні версії своїх електронних сертифікатів, пройшовши відповідний тестовий контроль. Якщо ж ви не отримаєте такого листа на свої електронні скриньки, то ви можете зайти на інформаційні ресурси Центру здоров'я і розвитку «Коло сім'ї», і там у відповідній рубриці для фахівців ви зможете знайти матеріали та лінки на цю сторінку. Детальнішу інформацію я теж сьогодні залишу на нашому чаті на YouTube-каналі. Теж хочу дуже поділитися важливою новиною. Починаючи зі січня, ми організовуємо новий цикл навчання для освітян та усіх зацікавлених осіб, і цей новий цикл навчань буде присвячений аналізу психологічним особливостям підліткового віку. Зокрема, ми плануємо розповідати, які є сучасні віяння стосовно нейробіології підліткового віку, теж розказати, як краще, як оптимальніше налагоджувати взаємодію між дорослими і підлітками, і як можна допомогти підліткам вирішувати їхні актуальні труднощі саме у цьому віці. Цей новий цикл навчання буде розпочинатися 12 січня, теж прямою трансляцією на YouTube-каналі з 6 до 8 вечора. Але безпосередньо ми анонс ще зробимо на початку січня. Отримавши ваші прохання, ми надішлемо на електронні скриньки відповідну інформацію, або анонс буде теж здійснено на Facebook-сторінці нашого центру «Коло сім'ї». Якщо ми перейдемо до сьогоднішньої нашої зустрічі, то вона буде тривати 2 години, і ми дуже запрошуємо всіх учасників, глядачів останні 10-15 хвилин долучитися до спільної дискусії і залишати у чаті ваші запитання, які ми обов'язково передамо Мішель і Емі. Тому ви можете вже подумати, що би ви хотіли запитатись, яку дискусію підняти, і тоді останній час ми присвятимо, власне, питанням і відповідям на ваші запитання. Сьогоднішніми нашими доповідачами будуть наші дорогі колеги з Каліфорнії, Сполучених Штатів Америки, доктори спеціальної освіти Мішель Хенні та Емі Хенреді. Перекладати сьогоднішню зустріч буде наша дорога колега пані Тетяна Дитина. Гарного всім часу і буду чекати ваших запитань у чаті. You're welcome, Michelle and Emmy. Thank you. So today we're going to be talking about individualized positive behavioral interventions and supports. We've talked in the last 2 presentations. We started with looking at school-wide behavioral supports and moved towards looking at then what a teacher can do in the classroom. And today we're going to be looking at what to do when an individual child has behaviors that are not helped by the other supports that are in place.
Доброго вечора. Сьогодні ми б хотіли поговорити про індивідуальні поведінкові втручання і позитивний поведінковий супровід. На минулих наших лекціях ми вже почали розповідати про систему, яка може впроваджуватися на загальношкільному рівні, а потім перейшли до конкретних заходів, які вчитель може впроваджувати у класі в рамках цього підходу. Сьогодні ж поговоримо швидше про окремих дітей, в яких виникають різні поведінкові труднощі, і що можна зробити, якщо інші підходи не допомагають. So we'd like to start off by reviewing some of the systems that we have discussed in the past. And that's because, as Michelle was describing, each of the more individualized systems are built on top of the previous systems. So for the school-wide positive behavior support systems, this is the foundational layer for all students within a school. And we start with making sure that all students, all staff, and all settings are involved in planning and implementing supports across the entire school. We identify as part of, Дозвольте почати сьогоднішню лекцію з огляду того, про що ми вже говорили, тобто про ті інші системи, які передують сьогоднішній нашій темі. Адже будь-який індивідуальний підхід, він будується, можна сказати, на основі усіх попередніх кроків. При загальношкільній системі ми свого роду закладаємо фундамент для нашої майбутньої роботи, і при ньому усі вчителі, усі учні, увесь персонал школи, а також будь-які середовища, які влаштовуються у школі, таким чином є організовані, щоб безпосередньо впроваджувати цю систему. So the school-wide system is really based around a small number, usually 3 to 5, school-wide rules. And some examples are listed here. We are respectful, we are responsible, and we are ready. Загальношкільна система переважно базується на невеликій кількості, зазвичай від 3 до 5 загальношкільних правил. Приклади таких правил я навела тут. Наприклад, ми поважаємо інших, ми ставимося відповідально і ми готові, наприклад. Now, in our first session in this series, we went into a lot of detail around how these rules are addressed throughout the school culture and the environment and the school systems. And part of those pieces of the system are listed here. We teach them directly. We recognize or reward students for demonstrating those behaviors. And then when it's not working, then we clearly identify and define potential problem behaviors. На нашій першій зустрічі ми детально обговорили, як потім ці правила впроваджуються у загальношкільну культуру, середовище і систему. І ось тут далі перелічено ті складники, елементи системи, які цьому допомагають. Наприклад, ми на основі них потім безпосередньо навчаємо відповідної поведінки, ми не забуваємо винагороджувати за потрібну нам поведінку, але якщо це не працює, то ми тоді чітко і об'єктивно визначаємо, в чому ж ця проблемна поведінка полягає. But for more information on these school-wide systems, please go back to our first session in this behavior series, where we go into much more detail. Я запрошую вас повернутися до нашої найпершої лекції, там, де ми доволі детально цю загальношкільну систему обговорювали. Okay, so the next part of the system is developing a classroom-based positive behavioral intervention and support program.
Наступним кроком в цій системі це буде розроблення класної системи поведінкових втручань і поведінкового супроводу. And this was covered in more detail in our second presentation, but I'm just going to highlight a few of the pieces of it here. Ми про це говорили доволі розлого в нашій другій презентації. Тут я лише нагадаю деякі ключові моменти. So first of all, it is a proactive approach, a system that's planned in advance. Перш за все, цей підхід проактивний, і система ця планується заздалегідь. And then a comprehensive classroom behavioral management plan is put into place. А потім впроваджується так званий комплексний план дотримання поведінки, управління поведінкою. And what we didn't have time to talk about in our last presentation were the ideas in red there of targeted support to groups of students with minor or similar behavioral needs. Минулого разу, однак, ми не встигли обговорити оці два питання, які зазначені червоним кольором, а саме цілеспрямована, направлена підтримка на групи учнів, які мають подібні потреби поведінкові. And also the use of a data collection system. А також як використовувати систему збору даних. And those two items will be covered in this presentation. В сьогоднішню нашу презентацію ми ці питання внесли. As well as throughout, we'll be thinking about how teacher behavior can influence student behavior. Крім того, ми також поговоримо, як поведінка учителя може впливати на поведінку учнів. So we wanted to emphasize the important layering aspect of these programs. So you can see here that Tier 1 is that school-wide layer that is applicable for all students within the school. За допомогою цієї ілюстрації ми хотіли підкреслити і показати, як ці різні системи нашаровуються одна на одну. В рівні 1 ми говоримо про загальну шкільну систему, яка спільна для всіх. And that's really our first line of defense, so that we ensure that strong systems reduce the likelihood of challenging behavior for as many students as possible. Це те, що ми називаємо першою лінією нашої оборони. Такі підходи, такі стратегії зменшують ймовірність небажаної поведінки в якомога більшого числа учнів. And then that second layer, we referred to those class-wide systems, but also specialized group systems for students who are more at risk for challenging behavior. На другому рівні ми вже говоримо про систему на рівні класу, але також для спеціальних груп тих учнів, які перебувають у групі ризику такої поведінки. So the goal is that for the vast majority of students, we would address their behavior support needs through these first two tiers of support. Наша мета це забезпечити те, щоб для більшості учнів їхні поведінкові потреби забезпечувалися оцими першими двома рівнями поведінкового супроводу. But today, what we'll focus on is that third tier for students who need far more intensive and individualized interventions in order to address more significant challenging behavior. Але сьогодні нам хотілося б зосередитися на останньому, третьому рівні, який спрямований на надання більш інтенсивнішої і індивідуальної підтримки тим учням, які виявляють складнішу поведінку.
So, but before we dig into that third tier, we just wanted to emphasize a little bit more about that middle tier and the importance of targeting supports for students with similar needs. Але перед тим, як перейти до цього третього рівня, ми хочемо ще трошечки зупинитися на цьому середньому рівні і поговорити про такий аспект, як цілеспрямована підтримка для учнів зі схожими потребами. So we can do this in the area of both academic supports and behavioral supports. Go ahead. І робити це ми можемо як на рівні академічної підтримки, так і на рівні поведінкової підтримки. So in the area of academic supports, one way that we differentiate to address individual needs is to create small groups of students so that we can target specific academic skills and provide that additional assistance to those small groups. Якщо говорити про академічну підтримку, то ми тут зазвичай розділяємо, розвиваємо учнів на менші групи для того, щоб вже в них працювати над якимись конкретними академічними навичками. So similarly, for students who are struggling with common types of challenging behaviors that are not significant or dangerous types of behaviors, but behaviors like maybe remembering to raise their hand or learning how to share with a peer. We can similarly support these students in smaller groups to provide more specific teaching of those behaviors that they need more help with. Також це поширюється, наприклад, на групи учнів з якимись подібними поведінковими потребами. І я тут зараз не говорю про якісь значні чи небезпечні види поведінки. Тут радше, наприклад, йдеться про учнів, які забувають, що треба піднімати руку перед тим, як питатися, чи що треба ділитися з однолітками. Також ми їх об'єднуємо у менші групи, і тоді вже в тих групах більше приділяємо уваги навчанню правильної поведінки. So this is a reminder that when students are demonstrating these middle level types of challenging behaviors, that we are recognizing that they need to be taught those behaviors, and we're developing in the classroom specific strategies for teaching them. Тобто, якщо у нас є в класі учні, які виявляють оцей середній рівень складної поведінки, то ми визнаємо, що цієї поведінки їх треба навчити, і, відповідно, розробляємо свої певні стратегії, як це навчити цього. And some examples are listed here. Strategies like role-playing or acting out the behaviors that we want them to demonstrate, or recognizing or rewarding using a system to target the recognition of those specific behaviors that we want to see them use. І тут перелічені кілька прикладів, як цього можна досягти. Наприклад, можна застосувати елемент рольової гри або попросити учнів зробити таку симуляцію потрібної нам поведінки, або ж навпаки нагороджувати при досягненні тої поведінки, якої ми навчаємо. And so now we'll move into a far more detailed discussion of that third highly individualized tier. Ну, а зараз я би хотіла перейти до більш детального обговорення цього індивідуалізованого третього рівня. And we'd like to stress here that these students who we're supporting in this tier are those for whom their behavioral challenges did not respond to those first two layers of supports.
Тут я хочу наголосити, що йдеться про тих учнів, які виявляють такі види поведінки, які не відповідали на ті стратегії супроводу, що описувалися в першому і другому рівнях. So these are students who might be experiencing temporary types of stressors or trauma within their lives. Це, можливо, будуть такі учні, які тимчасово переживають якийсь стрес у житті чи травму. Sometimes these are students who might be considered to be at risk due to additional factors like poverty or not understanding the language of the school well or experiencing diversity in other aspects of their lives. Це також можуть бути учні, яких ми відносимо до певних груп ризику, тобто які перебувають в таких обставинах, наприклад, як бідність, чи які недостатньо знають мову, якою ведеться навчання у школі, або які перебувають в інших якихось обставинах розмаїття. And sometimes these are students with disabilities, where the disability might impact their ability to respond to the strategies in those first two layers of support. Disabilities like autism, emotional or behavioral disorders, or learning disabilities. Ну і також іноді це можуть бути учні з певними порушеннями чи інвалідностями, які не перешкоджають їм відповідати на ті стратегії, які застосовувалися на перших двох рівнях. Сюди будуть належати такі порушення, як аутизм, емоційні і поведінкові розлади, особливі освітні потреби. And even though we know these are students who might need more individualized or targeted interventions, it's important to recognize that we still need to implement those same early intervention strategies for these students that we would implement for all students within the school. І хоча ми розуміємо і визнаємо, що для таких учнів потрібні індивідуалізовані і цільові втручання, ми все одно будемо застосовувати і впроваджувати усі ті стратегії попередніх рівнів, які ми застосовуємо до усіх інших учнів. So that includes many of the classroom level strategies that we discussed in our last session, things that are surface level strategies like a sound classroom structure, teaching explicitly the social and behavioral expectations, and giving students plenty of attention and support for meeting the expectations in the class. І сюди також будуть входити усі ці підходи на рівні класу, про які ми вже говорили минулого разу, тобто різні поверхневі стратегії, зокрема, добре продумана структура класу, навчання якимось конкретним соціальним чи поведінковим навичкам, а також очевидного прямого навчання. And in any classroom or environment, we want to make sure that we have a clear plan and consistent responses to both appropriate or recognizing appropriate behaviors, as well as responses to inappropriate behavior. І також дуже важливо тут мати план і послідовно впроваджувати цей план. Іншими словами, треба відповідно реагувати на винагороджувати прийнятну поведінку і відповідно реагувати на незадовільну. So now we'd like to take just a minute or so for you to give us some of your ideas about what kinds of challenging behaviors you've faced or seen. What is a challenging behavior?
А зараз ми би хотіли попросити вас долучитися і написати, яка поведінка, які види поведінки, з якими ви стикалися, що для вас складна поведінка. And if you could put some of those ideas in the chat, then we can take a look at them as we move along. Ми запрошуємо вас записувати свої відповіді у чаті, щоб ми могли їх розглянути і обговорити. Well, we can leave that open to your ideas. And Amy, let's go to the next slide. I'll give you some of my ideas. А поки ми чекаємо на ваші думки і ідеї, я пропоную перейти до наступного слайду, і я поділюся з вами своїми. So there are many different types of challenging behaviors or inappropriate behaviors that you may face in the classroom. Звісно, в класі може бути багато видів складної чи незадовільної поведінки. And one way to think about these behaviors in terms of them being really challenging are that these are behaviors that interfere with the student's ability to function appropriately in the classroom and to learn appropriately. І одним з способів подивитися, визначити цю поведінку як складну, це буде те, що вона перешкоджає учневі відповідно функціонувати, задовільно функціонувати у класі і навчатися. So these are behaviors that are not only challenging for a teacher to deal with, but they present challenges to the student too as they try to negotiate the school environment. Ось тут перелічені види поведінки, які є складними не лише для вчителя, щоб з ними впоратися, але й для самого учня в шкільному середовищі. And although some of these behaviors may occur, they become really challenging when they occur most of the time or a great deal of the time, and again, that they interfere. І хоча всі ці види поведінки час від часу все одно виникають, складною така поведінка стає тоді, коли вона починає повторюватися часто і коли вона перешкоджає. So we have things like not paying attention and not staying seated and roaming around the classroom. Серед таких типів поведінки, наприклад, неуважність чи неможливість всидіти на місці і ходіння по класу. Things like repetitive behaviors and compulsive behaviors. Різні види повторювальної і компульсивної поведінки. And I think something that teachers find most challenging are oppositional behaviors, where the student challenges the teacher, have tantrums, defies requests or rules. Найскладнішою для вчителів тут буде опозиційна поведінка, коли учні протистоять вчителю, вдаються до різних істерик, ігнорують прохання чи правила. So this is just a list. It's not complete, and there are probably other behaviors that you have faced that we would consider to be challenging. Це, звісно ж, не повний перелік. Я впевнена, що ви стикалися з іншими видами поведінки, які можна означити як складні. Next slide, Amy. But it's important when we look at these behaviors to think about what are some of the causes of these challenging behaviors. Коли ми думаємо про цю складну поведінку, то тут важливо задуматися, які причини її. The first thing to remember is that students engage in these behaviors because somehow it helps them to meet their needs. Важливо пам'ятати, що люди, учні, зокрема, вдаються до такої поведінки, щоб досягнути певних потреб.
And these are needs that they often don't know how to meet in any other way, but to use that challenging behavior. Дуже часто це такі потреби, які вони не знають, як іншим способом задовольнити, і тому вдаються до складної поведінки. Something that we've stressed throughout our presentations is that behavior is communicative. Behavior communicates something. Ми в усіх своїх презентаціях постійно наголошуємо на тому, що поведінка є комунікативною, тобто вона намагається нам щось передати. And when we look for causes of challenging behaviors, we want to look at identifying what the student is trying to communicate. І коли ми починаємо шукати причини такої поведінки, це дуже важливо зрозуміти, що намагається повідомити нам учень. And challenging behaviors can be triggered by a variety of concerns that are left unaddressed. Складна поведінка може провокуватися великою кількістю різних моментів, які залишаються невирішеними. And I want to stress that these challenging behaviors are not a result of a child just being bad. They are a result of things that are happening to the child either outside our classroom environment or within the classroom environment that present a need for them that they cannot meet. І виникає така складна поведінка не просто тому, що дитина сама по собі погана, а тому, що з нею відбуваються певні події, речі або в класі безпосередньо, або за межами класу, які спричиняють певні потреби, і потреби ці залишаються незадоволені. And it's important to consider all these possibilities. Тому всі ці можливості треба враховувати. So it could be medical problems that a child is experiencing. Сюди можуть належати медичні проблеми. A child could have negative interactions with a peer that triggers a certain behavior. Дитина, можливо, має якесь негативне спілкування з однолітками, відповідно, провокується така поведінка. Even something as simple as a change in the daily schedule can be difficult for some children. Для деяких людей, для деяких дітей, навіть така проста річ, як зміна щоденного розкладу, також може бути причиною. Stressful home situations, sensory differences, anxiety can also cause negative behaviors. Різні стресові ситуації вдома, сенсорні порушення і відхилення, тривога також можуть спричиняти поведінку. And sometimes the child simply doesn't know what else to do. А в деяких випадках дитина просто не знає, що ще вона може зробити. Some of these causes are more difficult for a teacher to tackle or to control, but all of them need to be considered when we think about the cause. З цих причин є такі, які вчителю складніше брати до уваги чи навіть контролювати, але враховувати їх потрібно всі. Next slide, please. And I just wanted to add that often challenging behaviors are caused by a combination of these different considerations that Michelle has outlined. Я лише додам, що дуже часто складна поведінка спричинена комбінацією оцих кількох причин. So we're moving towards now thinking about developing an individualized positive behavioral intervention and support plan. А тепер ми переходимо до складання плану індивідуальних поведінкових втручань і позитивного поведінкового супроводу. So this is a very specific approach aimed at changing a child's behavior. Це вже дуже конкретний підхід, і він має на меті змінити поведінку дитини. And in the process of changing the behavior, we provide the child with new behaviors that can meet the same needs. У процесі зміни поведінки ми навчаємо дитину новим способом поведінки, яка може задовольнити її потреби. It's based on humanistic values and research.
Заснована вона є на гуманістичних цінностях і дослідженнях. And it's an approach for developing an understanding of why the child has the challenging behavior and teaching alternative behaviors, teaching new skills for the child to use. І підхід цей складається з розуміння, чому дитина має таку складну поведінку, а також в тому, як навчити дитину альтернативним навичкам поведінки. And rather than focusing just on the child, it's a holistic approach that considers all of the factors that might impact a child, such as the family and external factors. So things that are impacting the child, the family, and the child's behavior. І також це є всесторонній підхід, який намагається врахувати всі фактори, не лише одну дитину, а й, наприклад, сім'ю і зовнішні фактори, які на дитину впливають. So a typical approach to dealing with behaviors in the past has been that we use a general intervention for all behavior challenges. Зазвичай в минулому наш підхід до складної поведінки полягав в загальному втручанні, яке застосовувалося до всіх труднощів поведінки. So we look at everyone as the same and we don't look for specific individual causes of behavior. Ми розглядаємо всіх однаково і не шукаємо специфічних причин поведінки. The old approach tended to focus on intervention that was reactive. In other words, it happened after the behavior occurred. Старий підхід базувався на реактивних підходах. Іншими словами, вони відбувалися вже після того, як поведінка сталася. The focus tended to be on reducing the behavior or trying to get rid of the behavior, as opposed to providing alternative ways of behaving. Також фокус цього підходу був в тому, щоб зменшити поведінку або позбутися цієї поведінки, замість того, щоб запропонувати альтернативу. And it tends to be a quick fix. Ну і старий спосіб переважно приносить швидкі рішення. So it is an example, the student acts out in class, talks when they're not supposed to be, and the teacher says, all right, you go to the principal's office. Маю приклад для вас. Наприклад, дитина в класі погано поводиться, говорить, коли це не дозволено. Тоді вчитель каже, виходь і йди в кабінет директора. That takes care of the behavior at that moment. Це вирішує проблему поведінки в той момент, but it doesn't change the behavior. але її ніяк не змінює. And that quick fix means that the behavior is likely to return. Ну, а швидке рішення переважно означає, що поведінка знову повториться. So a positive behavioral approach, on the other hand, is trying to match the intervention to the individual's purpose for the behavior. Позитивний поведінковий супровід, на відміну від старого підходу, полягає в тому, що втручання тут поєднується з індивідуальною потребою учня. And it's proactive, it's planned in advance. Він також є проактивний, його планують наперед. And we've given many examples of that in looking at both a school-wide and a classroom-wide system of behavioral support. І ми вже давали багато прикладів такого планування, коли говорили про загальношкільний і загальнокласний супровід. And also the focus is on teaching. I want to emphasize that word, teaching new skills and new behaviors to replace the behaviors that we don't want. Ну і також наголос тут робиться на навчанні. Я знову повторю це слово навчання, коли ми навчаємо нових навичок і нової поведінки на зміну небажаній.
And these interventions tend to be long-term and have a long-term effect. Втручання є довгостроковими, і вплив вони мають на довгий термін. So now we've described sort of the philosophy and theory behind positive behavioral intervention and support. We're going to talk a little bit about the process and how it may be used with individuals in a particular classroom. А тепер, після того, як ми трохи пояснили, яка філософія і теорія стоїть за поведінковими втручаннями і супроводом, поговоримо більше про процес, як його можна застосувати до окремих учнів у класі. In our other presentations, we've talked a lot about establishing a team to work on creating a positive behavioral support system. В наших попередніх презентаціях ми багато говорили, наскільки важливо є сформувати команду для впровадження позитивного поведінкового супроводу. So today we're going to talk more about steps 2, 3, and 4. Ми сьогодні поговоримо більше про кроки номер 2, 3, 4. Step 2, gathering information. Step 3, developing hypotheses. And step 4, designing behavioral support plans. Крок другий полягає в зборі інформації, крок третій у формуванні гіпотез, і четвертий це планування поведінкового супроводу. And if we have time, we will talk more about implementing a system of evaluating outcomes of this plan. Якщо у нас залишиться час, то хотілося б ще поговорити про впровадження системи оцінювання результатів цього плану. So the first thing we'll start with is the functional behavioral assessment. Почнемо з функціонального поведінкового оцінювання. So once we have that team established, and hopefully that team includes many individuals who are really those most familiar with the student, their support needs, and multiple aspects of the student's life. So is able to talk about not just their experience at school, but also their experiences at home and in the community as well. Після того, як ми вже сформували команду, а найкраще, якщо в цю команду війде кілька осіб, і не лише тих, які знають конкретного учня лише у школі, але які можуть також поділитися, надати інформацію про його життя поза школою, у сім'ї, а також у громаді. Також це мали би бути особи, які знають потреби цієї дитини. So once that team is established, then we can begin a process called a functional behavior assessment. І як тільки ми сформували таку команду, то можемо розпочинати процес, який називається оцінка функціональної поведінки. And this assessment is not just a test, but rather a process for developing an understanding and a big picture of the person's challenging behavior, and in particular, the relationship between the behavior and things that are happening within their environment. Це не є якийсь одноразовий тест, це радше такий собі процес, який допомагає нам краще побачити і зрозуміти загальну картину складної поведінки якоїсь конкретної особи. Іншими словами, ця оцінка вона дозволяє встановити співвідношення між поведінкою учня і тими подіями, тими речами, які трапляються в його житті. And this is called a functional behavioral assessment because the purpose is to identify the underlying purpose or function of the challenging behavior. Називається це все оцінка функціональної поведінки, адже метою тут стоїть визначити певну мету або функцію такої складної поведінки.
So this process involves a good deal of observation of the student in the routines where they're experiencing challenging behavior, and also the routines when they're not experiencing challenging behavior, both at home and at school. Підхід цей передбачає доволі серйозне, доволі довге, тривале спостереження за дитиною. Зокрема, наприклад, спостереження під час виконання різних рутинних завдань, тих, які спричиняють, чи під час яких виникає складна поведінка, а також тих, під час яких нема складної поведінки. І спостереження проводиться як у школі, так і вдома. So throughout those observations, we're collecting data on what we observe, and we're looking for examples of situations where that challenging behavior is more likely, as well as situations when that challenging behavior is less likely. Таким чином, ми за допомогою такого спостереження збираємо потрібні нам дані, тобто, що ми побачили в ході цього спостереження. Ми собі записуємо, занотовуємо приклади ситуації, при яких складна поведінка більш ймовірно виникає, і також ситуації, в яких є менша ймовірність складної поведінки. And now we know that observations do not tell the whole story. And so in addition to observations, we interview individuals who are most familiar with the child. That often includes some family members, some teachers, and maybe others who spend a great deal of time with the child. Ми знаємо, що спостереження не може надати нам всієї інформації, тому ми також тут проводимо такі собі співбесіди з кількома особами, які найкраще знають цю дитину. Це можуть бути родичі, члени сім'ї, вчителі чи інші дорослі, які проводять з дитиною багато часу. And then finally, we make sure to review their records so that we can gain an understanding of their history, as well as any other factors that might be impacting their behavior. А потім ми переглядаємо наші попередні записи, ми дивимося, чи немає чогось в історії цієї дитини, що може пояснити таку поведінку. So here's a little bit more information about what we're trying to understand through the functional behavioral assessment. Тут я навела приклади того, що ми намагаємося з'ясувати через оцінку функціональної поведінки. So Michelle gave some examples of some of the causes for challenging behavior. And an important piece of this process is trying to understand what this challenging behavior might be communicating. Мішель уже навела різні ймовірні причини складної поведінки, і тут в рамках розуміння цих причин ми також задаємо собі питання, що саме нам намагаються через цю поведінку повідомити. So we know that all behavior communicates something. Ми знаємо, що вся поведінка щось нам повідомляє. So for example, if I'm tapping my pencil during a lecture, it might indicate that I'm bored, or it might indicate that I'm fidgety and wanting to move around. Наприклад, якщо я сиджу, слухаю лекцію і при цьому постукаю олівцем по парті, то це може означати, що мені або нудно, або мені нелегко всидіти на місці, я кручуся і мені треба походити. But that assessment helps us to understand what that underlying cause is for the behavior. Але оця оцінка допомагає нам краще зрозуміти, оцінити, де ж оця причина цієї поведінки.
And for children, particularly children with disabilities, that behavior can be expressing a need that they cannot communicate in another way, particularly when they have limited language skills. І для дітей, особливо для дітей з інвалідністю, така поведінка може повідомляти про потребу, яку вони не можуть іншим способом висловити, особливо якщо у них є труднощі з мовними навичками. And a student often engages in challenging behavior because it's working for them in one way or another. Дуже часто учні вдаються до складної поведінки, тому що вона спрацьовує так чи інакше. So a challenging behavior might result in a student gaining access to something or someone that they desire. Цілком можливо, що складна поведінка приводить до того, що учень отримує доступ до чогось або до когось, чого їм хочеться. For example, maybe a student pinches or hits a child next to them, and then an adult comes to intervene, and therefore they gain access or attention from that adult that they desire an interaction with. Наприклад, якщо дитина може вдарити чи вщипнути іншу дитину, яка сидить поруч, і при цьому, щоб розібратися, підходить дорослий, то така поведінка може свідчити, що дитина хоче отримати увагу чи доступ до цього дорослого. So although the behavior is a problem, it is successful in meeting that student's particular need. Хоча поведінка ця становить проблему, але вона все ж успішно задовольняє потребу тої конкретної дитини. So similarly, challenging behavior might help a student to avoid something or someone that they do not want to be interacting with. Так само проблемна поведінка може допомагати дитині уникати когось або чогось, з чим вони не хочуть мати справу. For example, a student who crumples up their paper and throws it on the floor might be avoiding an unpleasant task within the classroom. Наприклад, якщо дитина зіжмакує аркуш паперу і кидає його на підлогу, то це може означати, що вона не хоче виконувати, уникає певного класного завдання. So the functional behavior assessment helps us to understand those reasons and helps us to identify new behaviors that can be taught in their place. Іншими словами, оцінка функціональної поведінки допомагає нам зрозуміти, які причини стоять за цією складною поведінкою, і пропонує нову поведінку натомість старої. So the temptation is to focus on only the negative. Спокуса виникає іноді фокусуватися лише на негативі. When a student is engaging in challenging behavior, often we focus exclusively on the problems that they're experiencing in the classroom. Якщо дитина вдається до складної поведінки, то ми часто починаємо зосереджуватися винятково на тих проблемах, які ця дитина переживає у класі. But a goal of functional behavioral assessment is to identify when the student is successful as well, so that we can increase those periods of time that the student experiences success. Але метою оцінки функціональної поведінки є також звернути увагу на ті моменти, коли дитина є успішна, і своїми діями збільшити тривалість часу, коли ця дитина досягає успіху.
So there are many variables to explore when we think about doing a functional behavioral assessment. Certainly, we can focus on just one behavior. Є багато змінних, багато речей, які треба враховувати при проведенні оцінки функціональної поведінки. Звісно, можемо зосередитися на якійсь одній поведінці. And in doing so, we might be able to identify a single cause of that behavior in that situation. Таким чином ми можемо знайти одну єдину причину цієї поведінки в цій конкретній ситуації. But there are many things that make up a child and support a child's behaviors. Але дитина складається з багатьох речей, і багато речей впливають на її поведінку. And it's impossible for us to go into all of them in detail at this time, but this chart shows some of the different variables that can be explored and thought about beyond what is just happening right now in the classroom. В нас зараз нема часу проходити по всіх цих складниках і змінних, але це приклад того, на що можна поглянути і врахувати додатково до того, що відбувається саме зараз у цьому класі. So thinking about, go ahead, Amy. Oh, I was just going to say that we know that a student's overall quality of life plays a large role in their behavior, both at school and at home. Я хотіла тільки додати, що загальна якість життя дитини відіграє роль в її поведінці як вдома, так і в школі. And exploring all of these different variables helps us to recognize if a student has gaps in their quality of life in one area. І якщо пройтися по всіх оцих змінних, то це допоможе нам виявити, в яких ділянках, сферах життя в дитини є пробіли, прогалини. For example, if they don't have many friends or they don't have access to the community, that might exacerbate or worsen their behavior because their overall quality of life is lacking in some way. Наприклад, якщо в дитини нема багато друзів, або вона не спілкується з громадою, то це буде погіршувати її поведінку, тому що в одній ділянці її життя їй чогось бракує. And looking at even what's happening for the child at school, it's important to think about how the learning environment impacts a child's behavior. І навіть якщо розглядати те, що впливає на дитину у самій школі, варто пам'ятати, що середовище навчання також має вплив на поведінку. So when we do a functional behavioral assessment, we need to not just look at the child, but these other variables. And if we think about the classroom, we also need to look at ourselves. Коли ми проводимо оцінку функціональної поведінки, то нам не лише на саму дитину треба звернути увагу, але і на всі ці змінні. А якщо ми говоримо про клас, то також треба і на самих себе подивитися. So some examples are there clear schedules in my class? Наприклад, чи в моєму класі є чіткий розклад роботи? Have I arranged the room so that students can have success in their learning? Чи я так організувала свій простір у своєму класі, що учні можуть досягнути успіху при навчанні? Am I using a variety of materials and making adaptations for students so that they can have access to those materials? Чи я використовую різноманітні матеріали, і чи я адаптую їх для своїх учнів так, щоб вони були для них доступними? Are my behaviors and reactions predictable? Чи передбачувана моя поведінка і мої реакції? And so all of these things again are to consider and think about, and I think we should move on. Усі ці речі дуже важливі, їх треба враховувати, але давайте рухатися далі.
So in this functional behavioral assessment process, what we want to think about is certainly very carefully defining the behavior that we see. В цьому процесі оцінки функціональної поведінки дуже важливо чітко визначити поведінку, яку ми спостерігаємо. And this has to be done in a way that's objective and observable. Робити це треба в об'єктивний і доступний для спостереження спосіб. We want to think about how often the behavior occurs and how intense it is. Ми питаємося з самих себе, як часто відбувається ця поведінка, наскільки вона інтенсивна. And something we want to think about also is setting events, which we'll talk about in a further slide. Також важливо врахувати тут так звані попередні події. Ми про це поговоримо в наступному слайді. So when we're observing a particular behavior, we want to look for what possibly triggers that behavior. Також, коли ми спостерігаємо за поведінкою, то треба запитатися, які тригери тут є поведінки. And on the other hand, we want to look at what happens when that behavior occurs. What are the consequences? А з іншого боку, що відбувається, коли така поведінка трапляється, які наслідки? We want to think about what possible functions that behavior accesses or what are the possible functions of that behavior? Також треба запитатися, яка тут, можливо, функція стоїть за цією поведінкою. What is it communicating? Про що вона нам повідомляє. And then how good is it at communicating what the student wants or needs? How effective is it? А також, наскільки добре вона повідомляє нам про потребу цього учня, наскільки вона є ефективна. Does it give the child what the child wants? Чи дає вона дитині те, чого ця дитина хоче? And then we want to also think about, have we done anything in the past to try to alleviate that behavior? Також треба поставити запитання, чи ми вже в минулому робили щось, щоб цю поведінку зменшити? And what are the possible reinforcers that support that behavior? І які можливі підкріплення можуть таку поведінку підтримувати? So let's talk about a setting event. What is a setting event? Поговоримо про провокуючу подію. Що це таке? A setting event is something that we really need to look deeply for because it may occur at another time before that behavior occurs, but it's something that increases the likelihood that that behavior will occur. Провокуюча подія – це річ, яка потребує досить такого глибокого розуміння, тому що це річ, яка переважно трапляється перед початком поведінки, і вона може підвищувати ймовірність виникнення такої поведінки. Setting events in a way sort of set up the child to have challenging behaviors. Такі провокуючі події, вони ніби налаштовують дитину вдаватися до складної поведінки. So, for example, the student may come to school a little late. Наприклад, дитина приходить в школу з невеликим запізненням. And when he's dropped off, his mother says, "We got up late today and we didn't have time to have breakfast." Мама підвозить цього учня і каже, ми сьогодні проспали і не встигли поснідати. So now we have a setting. We have a child that's late. He's being rushed into school and he's probably hungry. Тепер ми маємо таку ситуацію. Дитина запізнилася, вона поспіхом добиралася до школи і, можливо, вона також голодна. So that is setting up the child to not have a good day. Це вже провокує дитину на не дуже хороший день, вдалий день.
So it's likely that this setting is going to increase the likelihood that if the child has challenging behaviors, this is a day that they're going to occur. Тобто це таке свого роду налаштування. Якщо є ймовірність складної поведінки, то вона найімовірніше трапиться саме сьогодні. So we have to be aware of these possible setting events that trigger behaviors. Тому треба пам'ятати про такі от події налаштувальні, провокуючі перед поведінкою. In the next couple of slides, we'll show some examples of how we collect information about the setting. Я покажу вам на наступних кількох слайдах, як ми збираємо інформацію про отакі налаштування. So here we have a chart where we've already identified that there are some things that we think might be setting events that trigger a child's behavior. Тут в першій таблиці ми вже визначили певні провокуючі ці події, які можуть стати тригерами поведінки дитини. And so we've identified that sometimes when the mom says that he didn't sleep well last night, that's likely to be a setting event. Ми вже з'ясували, що в тих випадках, коли мама каже, він сьогодні погано спав, то ми вже розуміємо, що це може бути провокуючою подією. Or if mom is working the night shift, that might be a setting event. Або якщо мама працювала в нічну зміну, то це також може бути провокуючою подією. So these are things we look for each day. And if it's a day, for example, like Monday, where the child slept poorly and his mom worked the night shift. І потім ми спостерігаємо, що відбувається. Якщо сьогодні понеділок, дитина погано спала, мама працювала в нічну зміну, We're going to be looking for whether that behavior occurs or not to confirm that we've identified a setting event. то ми тоді будемо перевіряти, чи відбулася ця поведінка, чи ні, чи підтверджує вона цю провокуючу подію, чи ні. And in this case, the behavior is tantruming, and we see that on the days when mom is working late, we have more tantrums in the morning and the afternoon. В нашому конкретному випадку це буде більше істерик, тобто якщо мама працює вночі, то більша ймовірність, що і до обіду, і після обіду будуть істерики. So it's a simple chart. The next slide is an example of another simple chart that can be used to look for setting events. Це така проста схема, і ось тут на наступному слайді є ще один приклад такої простої схеми. And to chart the events' effects on the child's behavior. Тут можна заповнювати вплив оцих провокуючих подій на поведінку дитини. And the next slide shows another example of a behavioral equation. І тут ще один приклад поведінкового рівняння. So we see a possible setting event. The child was up most of the night with an asthma attack, and he comes to school sleepy. Ми маємо провокуючу подію. Дитина майже не спала вночі, бо мала напад астми, приходить до школи невиспаний. And then we look for the trigger. So the trigger is something that occurs just before the behavior occurs. Далі ми знаходимо тригер, тобто те, що відбувається безпосередньо перед початком поведінки. So we see that Tim is going to the computer and someone else is working on the computer. Ми бачимо, що тут Тім підходить до комп'ютера і бачить, що за цим комп'ютером працює хтось інший. And that triggers a behavior. Це буде тригером поведінки. And then there are consequences. So Tim hits the child and the child leaves the computer. І потім відбуваються наслідки. Тім вдаряє, штовхає дитину, а дитина йде від комп'ютера. So what was the consequence for Tim? He got what he wanted. То які наслідки для Тіма? Він отримав те, що хотів. Now, maybe if he wasn't tired and maybe if he wasn't up all night, he would have found a different way to obtain what he wanted. But the setting event set him up for the negative behavior.
Можливо, якби він добре вночі виспався, то він би знайшов інші способи отримати те, чого він хоче. Але така провокуюча подія фактично налаштувала його на складну поведінку. And the next slide shows another way of conducting a similar observation. It's just structured a little bit differently. But data is important so that we collect a series of events that show us what the possible causes or reasons for the behavior are, as well as what triggers the behavior, as well as what reinforces the behavior. Тут ще один подібний приклад, як можна збирати таку інформацію. Я наголошу, що збирати дані надзвичайно важливо, особливо важливо збирати інформацію про серію подій, тоді краще видно, які можуть бути причини такої поведінки, які будуть тригери, які будуть провокуючі події. So these are all formats you can use when evaluating a specific behavior within a classroom setting. Усі ці форми ви можете собі використати при оцінці якоїсь конкретної поведінки у класі. Next slide, Amy. So we're moving now, once we've done our functional behavioral assessments, we've looked at a variety of factors, we want to now think about developing a hypothesis about why that behavior occurs. Після того, як ми провели оцінку функціональної поведінки, після того, як ми врахували всі фактори, ми повинні сформувати гіпотезу, чому відбувається ця поведінка. So what are the triggers? What sets off that behavior? Які тригери, що налаштовує на таку поведінку? And I'll let Amy talk about describing the challenging behavior. Я запрошую Емі розповісти про опис складної поведінки. So when we describe that challenging behavior, we want to make sure that we're as clear and specific as we can be. And we'll look at an example in just a moment on a video. Коли ми описуємо складну поведінку, то треба підходити до цього опису якомога чіткіше і конкретніше. І я покажу вам приклад, як це працює на наступному відео. And that description has to be something that we would all agree upon. In other words, we could all observe that behavior and say the same thing about it. This is what I saw. Дуже важливо, що при описі ми повинні всі погоджуватися з цим описом. Іншими словами, якби нас запитали, що ми бачимо, всі би відповіли одне. And then we want to look at what maintains that behavior, what happened after the behavior that might support that behavior to continue. Далі, що підтримує цю поведінку, що після цієї поведінки відбувається, що підтримує її. And then we want to speculate on the functions of that behavior. А потім ми собі припускаємо, які функції поведінки. Whether it's to escape or avoid a non-preferred activity. Чи це буде втеча і уникання якоїсь діяльності? Or whether it's to obtain a desired response. Або щоб отримати бажану відповідь. Okay. So we'd like to look, go ahead, you can set it up, Michelle. I was just going to say, we're going to look at a video, a very brief video now of a child that's exhibiting a challenging behavior. And what we'd like you to do is to really think about, what did you see? What were the possible triggers that set off that behavior? What do you think the child was trying to communicate with that behavior? And how Зараз Go ahead.
Зараз ми покажемо коротеньке відео, де видно дитину зі складною поведінкою, і коли ви його подивитеся, то спробуйте дати відповіді на питання, що саме ви побачили, які тут тригери поведінки, і що нам дитина намагається цією поведінкою повідомити. And then look at what were the responses to that behavior, whether it was responses by other children in the environment or it was responses by adults in the environment. А також зверніть увагу, які були реакції на цю поведінку. Реакції дітей в цьому середовищі і дорослих. So take some notes and see if we agree on what the behavior is, what triggered the behavior, and what were the consequences of that behavior. Можете собі записувати, а потім ми звіримо наші записи щодо того, що це була за поведінка, які в неї тригери і які наслідки. And we're observing the boy in the red shirt. Дивимося ми за хлопчиком в червоній футболці. Right, and so for those of you who are watching live, we'll be looking for your ideas in the chat for what you see. Прошу писати свої ідеї в чаті, коли дивитесь. All right. Dad, did you have a Coke? Wow! Uh-oh, is your shoe wearing high? Yeah. What are you doing, What's going on here? What is going on? You know what? Yes, I hold it for you. What do you think? All right, little tiny feet. So if I find more. Is that better? Let me tie it now, baby. So let's pause here and see if you have any ideas on what you noticed within that interaction. Ми зараз зробимо невеличку паузу і чекатимемо на ваші відповіді, що ви помітили у цьому спілкуванні. Let's go to the next slide, Amy. Looks like from Tatiana's face, maybe there's no responses yet. No, I'm not seeing any, so. Match your notes to what we saw. The little boy in the red shirt is Tim. Зараз, оскільки ми коментарів не бачимо від вас, то просто спробуйте звірити свої записи з тим, що ми помітили. Хлопчик в червоній футболці – це Тім. So in this case, it's an unstructured play situation. In other words, it's not a directed teaching situation, but it's playtime. В нас, те, що ми побачили, наша ситуація – це не структурована гра, тобто це не є якась врегульована навчальна ситуація, це просто діти граються. And it seems that when somebody has something that Tim likes, he uses aggression to get what he likes from that other person. Так видається, що якщо хтось інший має те, що подобається Тіму, то він застосовує до тої особи агресію, щоб отримати те, що йому подобається. Primarily, he uses physical aggression. He hit, he pushed the person away. He grabbed the toy out of her hands.
Особливо він тут вдається до фізичної агресії. Він бився, він штовхав цю дівчинку, він забирав силою іграшку. And when that occurs, the peer gives the desired toy to Tim. Say it again, sorry. When that occurs, the peer does give the toy to Tim. Коли він це робить, то інша дитина віддає іграшку Тіму. And in this case, an adult also intervened. Тут також втрутилася доросла. And provided Tim with a lot of negative attention. І надала Тіму багато негативної уваги. Next slide. I just wanted to point out on here that the very clear description of the challenging behavior. So instead of only saying aggression, this language describes what that looks like. So it says hit, push, kick, and punch. So that was very specific. And so anybody observing would know what we're referring to. Я ще повернуся до того, що я зазначала, що опис повинен бути чіткий, і як бачимо, тут нема просто слова агресія, а дуже конкретно описано, що саме відбувалося. Удар, поштовх, удар ногою, кулаком, іншими словами, всі, хто це будуть читати, вони будуть розуміти, про що йдеться. So now we move into putting this information into a planning chart so that we can begin to develop an intervention that's specific for Tim. Далі ми заносимо цю всю інформацію у схему для планування, щоб на її основі розробити втручання безпосередньо для Тіма. So we have a trigger, a peer playing with the toy that Tim likes. В нас є тригер. Дитина, одноліток, грається з іграшкою, яка подобається Тіму. And in this case, we have an immediate setting event, which is that it's sort of an unstructured playtime. І в нас є також провокуюча подія, це є ситуація неструктурованої гри. There may be other setting events that we're unaware of and that are worth looking into. Perhaps Tim didn't sleep well last night, or perhaps something happened at home. But we look into that, but we don't know it yet. Можливо, є також інші провокуючі події, про які нам ще невідомо. Можливо, Тім погано спав, або вдома щось сталося. Тобто ми також будемо їх враховувати, просто зараз ми ще про них не знаємо. And then we have the specific behaviors that we noted that Tim exhibited. Далі ми маємо ті конкретні види поведінки, які ми знаємо, які ми бачили, що Тім виявляв. And then we want to look at, well, what were the consequences of Tim's behavior? Далі ми дивимося, які наслідки поведінки Тіма. And there were several. He got the toy. Таких наслідків було кілька. Він отримав іграшку. The peer left the area. Інша дитина пішла геть. And Tim got a lot of attention, even though it wasn't positive, from an adult. І Тім отримав багато уваги від дорослого, хоча ця увага не була позитивною. So now we want to make a hypothesis about what was the function of that behavior. Далі ми спробуємо сформулювати гіпотезу, яка ж була функція поведінки. And in this case, a good guess is that Tim wanted to obtain something, the toy, and he also wanted to attain something else, perhaps, which was adult attention. І тут метою для Тіма було отримати щось, а саме іграшку, і, можливо, також увагу дорослих. So we start to create
some ideas about why this behavior is occurring, and then we can talk about some potential interventions. Тепер, коли в нас вже є ідеї, чому відбувається така поведінка, можемо подумати про потенційні втручання. So here we've talked about in the previous slide, thinking about what the hypothesis is, what was the function of that behavior. That's your best guess about why that behavior occurs. На попередньому слайді ми вже говорили про нашу гіпотезу функції поведінки, тобто це ваше найімовірніше, найкраще припущення, чому ця поведінка трапляється. And more specifically, what it communicates. Ну, і, зокрема, про що вона повідомляє. And then in designing a support plan, we're going to think about three things: prevention strategies, Коли ми будемо розробляти план супроводу, то тут треба подумати про три речі. Перше – стратегії запобігання. so how to prevent that behavior from occurring in the first place, ways that we can make the challenging behavior easier for the child to manage. Як можна запобігти в тій поведінці взагалі, і які стратегії дозволять краще дитині керувати такою поведінкою. And very importantly, replacement skills. What can we teach the child throughout the day to replace that challenging behavior? What could he do instead of hitting, for example? Друге – це навчати якимось замінникам, замінній поведінці, тобто протягом всього дня вчити дитину іншим способом, як, наприклад, отримати замість того, щоб битися. And then finally, to think about responses or consequences. І третє – це подумати про реакції або наслідки. What can the adults do when a challenging behavior occurs to ensure that it's not maintained? And what can adults do when the new skill is exhibited to ensure that it is maintained and supported? Що можуть зробити дорослі, щоб забезпечити те, щоб не підтримувалася стара поведінка, а також що можуть зробити дорослі, щоб нова навичка, якої навчили, тривала, підтримувалася. So now we'll talk about this idea of functional equivalence. Я би зараз хотіла поговорити про таке поняття, як функціональна еквівалентність. And we've talked a lot about the importance of understanding the underlying function or purpose behind a behavior. Ми вже говорили багато разів про те, наскільки важливо розуміти, яка є функція чи мета в основі поведінки. And that's because that function or the underlying need for the behavior is not the problem. It's just that the child needs a better way to meet that function or that need. І річ у тім, що ця функція, ця потреба, вони самі по собі не є проблемою. Проблема в тому, що дитині потрібен інший спосіб, щоб задовольнити цю потребу чи досягнути тої функції. So here is where the team needs to work with the child to identify a more acceptable way that they can deliver the same message. Ось як оця зібрана нами команда може попрацювати з дитиною, щоб навчити її більш прийнятних способів передати те саме повідомлення. So the new way has to be a socially appropriate way for the child to achieve either the same or a similar outcome. Оцей новий спосіб, це мусить бути якась соціально прийнятна поведінка, яка дозволить дитині отримати того самого результату або дуже подібного.
And this is often a new skill the student needs to learn that meets that function. Дуже часто це буде якась нова навичка, яку мусить вивчити учень, і яка приведе до задоволення цієї функції. For example, one way that Tim could get access to that toy is by asking for a turn. Наприклад, один зі способів, як Тім може отримати цю іграшку, це попросити погратися нею. Or another way that Tim could gain some adult attention is asking that adult for help. Або, якщо говорити про інший спосіб отримання уваги дорослих, то Тім тут може попросити про допомогу. But those might be skills that he doesn't have yet, and so might require some teaching and additional support in order to get him there. Але цілком можливо, що таких навичок у Тіма ще нема, і для цього йому потрібно додаткове навчання і підтримка. And in addition to understanding the new skill that the student needs to learn, we also need to think about ways that we can prevent that challenging behavior from occurring to begin with. На додачу до навчання нових навичок дитини, то нам треба також одночасно думати про різні способи запобігання, щоб стара поведінка не повторювалася. So we can think about the environment and how it could be changed to reduce the likelihood of the challenging behavior. Можна подумати, в який спосіб можна змінити середовище, щоб зменшити ймовірність виникнення складної поведінки. So with Tim, perhaps having an adult sitting in that area ahead of time might reduce the likelihood that that challenging behavior would occur. Можливо, для Тіма, якщо на дитячому майданчику вже буде сидіти доросла людина, то ймовірність виникнення складної поведінки буде менша. We also think about what can be done to make the challenging behavior irrelevant. Також ми думаємо, що можна зробити, щоб ця складна поведінка стала несуттєвою. And an example would be if there were lots of those toy trucks available, then he wouldn't need to grab that toy from up here. Наприклад, якщо би там було багато однакових таких іграшкових вантажівок, то, можливо, йому і не треба було б відбирати цю машинку в іншої дитини. So we can embed additional supports within the same routines, the natural routines of the child within the classroom or their home environment. Таким чином ми можемо запровадити додаткову підтримку в уже природну рутину для дитини, чи це в класі, чи це вдома. We can embed prevention strategies by noticing times that the student is more successful and thinking about, what's working within those situations and expanding them to new situations in the child's life. Ми також, якщо говорити про попередження, ми можемо собі помічати ті випадки, той час, коли дитина є успішною, занотовувати, що саме працює в цих випадках, а потім поширювати ці стратегії на інші ситуації. And then finally, thinking about ways to help this child to not respond to the trigger or changing the triggers so it doesn't cause the challenging behavior to begin with. Також можна попробувати навчити дитину не реагувати на тригер або змінити цей тригер.
So these sample prevention strategies are listed here, and they're divided into two different categories. One is focused on the function of a behavior to avoid something. The other is to obtain something. Ось тут наведені різні приклади стратегій запобігання. Вони розділені у дві окремі групи. В першу згруповані ті, які для поведінки, функції якої є уникнення чогось, а в другій групі, де функція отримати бажане. And I want to emphasize here that these are all proactive strategies, things that we do in advance to reduce the chance that the student will engage in that challenging behavior. Наголошу, що всі ці стратегії, вони є проактивними, тобто це ті речі, які ми можемо зробити заздалегідь, щоб зменшити імовірність виникнення складної поведінки. So if a child is engaging in a behavior to avoid or escape something, we can look at changing the expectations to make it less aversive. We can change the rules, embed more choice for the student, provide more support from peers, and reduce the distractions or other issues in the environment. Наприклад, якщо метою певної поведінки є уникнути якоїсь діяльності, то тут стратегією може бути змінити чи зменшити очікування, змінити правила, забезпечити підтримку однолітків, також зменшити вплив відволікаючих факторів і так далі. And if the child is engaging in that challenging behavior to obtain or to get something, then we can think about proactive ways to help them to get what they want under other circumstances. І якщо метою поведінки дитини є отримати щось бажане, то ми можемо подумати, якісь застосувати проактивні дії, як можна отримати це в інших обставинах. For example, if they're seeking more attention or interactions with adults, we can provide that attention proactively in a scheduled way and more frequently throughout the day. Наприклад, якщо метою є отримання уваги чи спілкування з дорослим, то ми можемо проактивно цю увагу надавати, наприклад, внести її у графік і робити це частіше протягом дня. So we talked about identifying that functionally equivalent skill or behavior for the student. And the next step is to think about how we're going to teach that new skill. Ми вже поговорили, як визначити функціонально еквівалентну навичку, щоб замінити поведінку дитини, а тепер поговоримо про те, як цю навичку можна навчити. So we are recognizing that this is a skill the student does not already have, or it's not something that's easy for the student to demonstrate. Ми мусимо визначити, що це є якась така навичка чи поведінка, якої дитина ще не має, або її просто не так легко продемонструвати. So as we're teaching the skill, we want to make sure that it's not something that is so far from what they can currently do that it's going to be too difficult and they will avoid using that new skill. Коли ми навчаємо цієї нової навички, то мусимо також переконатися, що вона не занадто далеко знаходиться від того, що зараз дитина може зробити, щоб це не стало дуже складним і щоб дитина тоді вже не почала уникати самої тої навички. So for Tim, if we wanted him to ask for a turn with a toy, we wouldn't expect him to say a whole sentence and say, "Can I have the toy, please?"
Наприклад, у випадку Тіма, якщо ми хочемо навчити його просити погратися з цією іграшкою, то не варто сподіватися, що він одразу ж повним реченням скаже «дай мені, будь ласка, погратися з іграшкою». But we might teach him to say one word like turn, and then have an adult there ready to help support him in gaining access to that toy as soon as he engages in the new skill or making a request. Наприклад, ми можемо навчити Тіма висловлювати це прохання одним чи двома словами, наприклад, дай чи моя черга. І при тому десь поруч повинна бути доросла людина, яка підтримає його при використанні цієї нової навички просити. And then finally, we want to make sure that when the student engages in the new behavior or the new skill, that they receive a positive consequence or a reward. Ну і врешті-решт слід забезпечити, що тоді, коли дитина вдається до нової поведінки чи використовує нову навичку, то вона отримує позитивні наслідки або винагороду. And that reward might be a natural positive consequence. In the example of Tim, if he asks for a turn, the positive consequence is that he gains access to the toy that he was seeking. Таким наслідком може бути природній позитивний наслідок в випадку Тіма, якщо він просить дати йому іграшку, то він отримує цю іграшку. And here are some examples of some replacement skills. Тут є ще кілька прикладів різних навичок заміни. So when a child is seeking to escape or avoid something, they can ask for a break, they can ask for help, they can say no or all done. These are just some examples. Тут, наприклад, якщо метою поведінки дитини є уникнути якоїсь діяльності, то такими замінами може бути, наприклад, попросити зробити перерву, попросити про допомогу, сказати «ні», чи сказати «я вже закінчив». And similarly, when a student is seeking to gain access to something or an activity or a person, there are some strategies listed here on the right, like engaging in a routine, learning to delay that reinforcement, and asking for attention or a turn. З іншого боку, якщо метою поведінки є отримати, наприклад, бажану якусь доступ до бажаної діяльності чи до якоїсь особи, то тут видами заміни може бути, наприклад, участь у рутинній роботі, навчитися відстрочувати певне підкріплення чи попросити про увагу. And although we don't have time to go into them here, I just wanted to draw attention to that, the very bottom one, focusing on teaching social skills with opportunities to practice. That's a really important area in terms of teaching skills to help students to gain more positive interactions with both adults and peers. І зараз у нас нема часу проговорювати це детально, але я хочу звернути тут увагу на останній пункт про те, що важливо вчити учнів різних соціальних навичок, а також давати їм можливість практикувати, відпрацьовувати їх на практиці. Okay, so once we identify those skills to teach, then we focus on all of those systematic instructional strategies to ensure that they get plenty of opportunities for practice and support and positive consequences.
Після того, як ми визначилися з оцими новими навичками, ми починаємо розробляти оці системні навчальні стратегії для того, щоб їх навчити, щоб забезпечити практичне їхнє використання, надавати їм позитивні наслідки і пропонувати підтримку. We make sure that we're teaching these new skills throughout the day and during times when the student is not engaging in the challenging behavior. І треба пам'ятати, що цих навичок треба навчати протягом всього дня і в той час, коли дитина не виявляє складної поведінки. And we can also use models in the classroom as individuals who are demonstrating that positive behavior. So recognizing other students for demonstrating the behavior that we're teaching to that target student. Також ми можемо використовувати такі зразки чи моделі в самому класі, коли інші учні виявляють таку поведінку, якої ми навчаємо цих конкретних учнів. So now we want to think about the final step in creating this behavioral support plan, which is thinking about the responses that we're going to make to the challenging behavior, as well as the responses that we're going to make to the new behaviors that we're trying to encourage. Тепер переходимо до останнього етапу нашого планування поведінкового супроводу і поговоримо про реакцію, яку ми виявляємо як на складну поведінку, так і на нову оцю заміну поведінки, якої ми навчаємо. And in developing these responses, we really are challenged to think about our own impact on the child. Коли ми задумуємося про ці наші реакції, то тут вже складність полягає в тому, щоб подивитися, як наша власна поведінка впливає на дитину. So, for example, there are some behaviors or some children that trigger us to a response that may not be appropriate to support a new behavior. Наприклад, є такі види поведінки, чи, можливо, є такі діти, які є тригерами для нас самих, і які не дуже допомагають підтримувати оцю нову поведінку. We may react to a certain behavior or a certain child in a way that's negative regardless of the behavior. Ми можемо негативно реагувати на якусь дитину чи на якусь поведінку, не зважаючи на що це за поведінка. We have a saying here that that child pushes my buttons. Ми в Америці, в англійській мові маємо такий вислів, що ця дитина натискає мої небезпечні кнопки. So we have to think about what can I do myself to soften my approach to the challenging behavior. Тому тут треба самим задуматися, що я можу зробити, щоб послабити, пом'якшити свою реакцію на складну поведінку. We have to learn to respond in a way that makes that challenging behavior ineffective. Треба так реагувати, щоб ця складна поведінка стала неефективною. So, for example, if we identify that Tim is looking for attention from the teacher, наприклад, якщо ми визначили, що Тім намагається отримати увагу вчительки, we need to respond to his challenging behavior in a way that lessens our attention to that behavior. Ми повинні так відреагувати, щоб зменшити вагу цієї уваги. So, for example, one thing we could have done in that situation as a teacher would have been to go to the child that Tim took the toy from and provide some comfort to her instead of providing attention to Tim.
Наприклад, у ситуації з Тімом, що можна було зробити, замість того, щоб підійти до нього, підійти до іншої дитини і заспокоїти цю іншу дитину. And of course, we only want to do this when there's no threat of danger in terms of Tim's behavior. Але робити це можна тільки тоді, коли з боку Тіма і його поведінки нема небезпеки. But by responding to the other child, we are showing Tim in a subtle way that what he did is not going to get the attention that he seeks. Але зреагувавши на іншу дитину, ми в такий непрямий спосіб показуємо Тіму, що його поведінка не надасть йому того, що він хоче. And we need to make sure that the rewards that we are giving for appropriate behavior equal to or exceed the rewards for the challenging behavior. Також треба переконатися, що та винагорода, яку ми надаємо за правильну поведінку, переважає нашу реакцію на негативну поведінку, на складну поведінку. That means being very alert. So if Tim uses the new behavior and asks for a turn, we need to be right there to say, wow, what a great job, Tim. And we need to be right there to say, let me help you get the toy. Якщо, наприклад, для цього треба дуже уважно спостерігати, бо коли ми бачимо, що Тім використовує нову поведінку, просить, каже, дай, то ми повинні сказати, молодець, ти добре робиш. І також можна навіть сказати, давай я допоможу тобі взяти цю іграшку. So he gets the thing that he wants, but in a more acceptable and supported way. Він отримує в результаті те, що він хоче, але в більш прийнятний спосіб і з додатковою підтримкою. Next slide will show some examples of responses that we might give. Тут на наступному слайді приклади тих реакцій, які можна давати. And it requires our presence. Для цього також наша присутність потрібна. So we're there to cue the appropriate behavior. We're there to maybe state for Tim exactly what is expected. Ми знаходимося поруч для того, щоб помічати правильну поведінку, можливо, підказувати Тіму, що від нього сподіваються. We're there to acknowledge his appropriate behavior. І відзначати його правильну поведінку. Next slide, please. Now we're ready to fill out Tim's support planning chart. І тепер ми вже готові заповнити повністю схему Тімового плану. So you can see in the prevention box that there are several ways in which we've identified strategies for pre-teaching the new skills that Tim is working on, including using maybe some visual cards or pictures to help him to remember what to do in a difficult situation. Як бачите, в колонці запобігання ми розписали кілька можливих стратегій, як ми можемо попередньо навчити Тіма нової цієї навички, і сюди також входить візуалізація за допомогою картинки, яка краще допоможе йому зрозуміти, що треба робити. And a self-monitoring form might be a type of checklist to kind of keep track of whether he's remembering to use his new skills in these types of situations. Для того, щоб перевіряти себе, можна розробити такий собі контрольний перелік питань, де перевіряти, чи він використовує нову навичку в певному переліку ситуацій. And then you see those new skills listed that we've described previously, asking to play, making sure that everyone can play with the toys, and asking for the teacher's help.
Тут, там, де нові навички, то тут ми перелічили ті речі, про які ми вже говорили, тобто вміння попросити дати йому іграшку, пам'ятати, що всі діти можуть гратися цими іграшками, ну і за потреби попросити вчителя про допомогу. And then the new responses are listed there. New responses to anticipate the challenging behavior and to remind him to use the new skills to ask to play or ask for help. Також ми прописуємо нові реакції на складну поведінку, тобто реакція, яка би передбачала цю складну поведінку, а також нагадування вживати нову навичку, нову поведінку. Being prepared to intervene, to prevent this from happening and to support the child who's attacked. Також треба бути готовим втрутитися, щоб запобігти поведінці цій і підтримати ту дитину, на яку нападають. And then most importantly, to be ready to respond when Tim engages in those new skills and make sure that he receives that positive consequence as a result. Ну і найважливіше – це реагувати тоді, коли Тім вдається до нової поведінки і забезпечувати йому позитивні наслідки. So we don't have time to go into great detail about step 5. That's something perhaps for a future presentation. It's to really how to implement these plans now that we've looked at tier 1 plans, tier 2 plans, and tier 3 plans. How do we make sure that those plans get put into place? І зараз ми переходимо до останнього 5-го кроку, на який, на жаль, нас вже не залишається часу, і, можливо, буде нагода обговорити це вже в майбутньому, а, зокрема, те, як оці всі плани, які ми розробляємо на рівні 1-му, на рівні 2-му і зараз на рівні 3-му, як ці плани впроваджувати в життя. And there are a number of steps for doing that, but I think the most important step that, again, is worth a future presentation is thinking about developing and implementing a data collection system so that we can be monitoring all along whether the plan is working. Тут є кілька кроків впровадження такого плану, але найважливіший із них, і я думаю, це ж тема ще для одного майбутнього обговорення, це є налагодження системи збору даних, яка дозволить нам моніторити, працює наш план чи ні. And such a system would help us to identify our progress towards our goals. Така система допоможе нам краще спостерігати за прогресом у досягненні мети. And it's an ongoing process, so it's something that's dynamic and subject to change. І це безперервний процес, він буде динамічний і він буде постійно змінюватись. As we evaluate, we see places where things are working and places where there's room for improvement. Коли ми постійно проводимо оцінку, то ми зразу бачимо, в яких моментах це працює, а в яких ні. And we can also monitor the fidelity of the implementation of the key components of our positive behavioral intervention and support system. Також ми можемо перевіряти дотримання різних елементів нашої системи поведінкових втручань і позитивного поведінкового супроводу. And that helps us identify, is everyone doing it? What help do they need to be able to continue to implement the plan? And what changes might need to be made in order for the plan to work better? Тут треба дати відповіді на запитання, чи всі впроваджують цей план, як можна допомогти при впровадженні, і також які зміни треба внести, щоб цей план можна було краще і ефективніше впроваджувати. So the following slides are just some examples of how we can track behavior data.
Тут на наступних слайдах є просто приклади того, як ці поведінкові дані можна відстежувати. And there's a variety of ways to do that. Є багато різних способів це зробити. But I think that the most important thing to finish this up is what happens if challenging behaviors return. Але я думаю, що тут найважливіше на завершення поговорити про те, що буде, коли складна поведінка повертається. So we want to think about if we have a good system in place, and that's what is worth talking about in more detail. We can look at if the behavior comes back, we can review the plan to make sure it's being implemented with fidelity. Якщо у нас вже є система, яка працює, яка вже впроваджена, і при цьому складна поведінка повертається, то треба ще раз переглянути план і подивитися, чи всі його впроваджують, чи всі його дотримуються. And we can look at the data and we can examine events that may have caused or may have created new triggers for the challenging behavior. Також можна переглянути наші дані і подивитися, чи немає якихось нових тригерів складної поведінки. So you see this is an ongoing system, and that team is constantly monitoring it and making sure that the plans are working for all students. Як бачимо, цей процес є безперервний, і наші оці команди, вони постійно працюють і дивляться, щоб ці плани виконувалися і працювали для всіх учнів. And so I think we'll end it there with something for you to look forward to in the future, and that is talking about data collection. Я думаю, на цьому ми закінчимо і залишимо для затравки на майбутнє таке питання, як збір даних. For all three stages of this behavioral intervention plan. На всіх трьох етапах нашого плану поведінкових втручань. Thank you, everybody, for joining this session. Дякуємо усім за увагу, дякуємо, що приєдналися. I think we can have a short Q&A if we still have time. I have one question here. Okay. У мене тут в чаті є одне запитання від слухачів, я зараз його озвучу українською, а потім англійською мовою. Питання від Марії Самойленко. Чи можна та яким чином залучати батьків до корекції поведінкових проявів? The question from Maria. Can we and how can we engage parents to correct behaviors? Well, I think definitely the answer to can we is yes, we can and we should, because a good behavioral intervention plan involves everyone who has contact with the child, all being on the same page and understanding what the responses are and what the plan is. Я думаю, що відповідь на першу частину питання, чи можна, буде треба, обов'язково це треба, бо будь-який план втручань передбачає, що будуть залучені всі особи, які добре розуміють дитину, знають дитину, розуміють різні реакції. And throughout all of the stages of this process, parents should have an important voice and role within each of those phases, from the very beginning in identifying what those challenging behaviors are, observing and collecting data, and then developing the strategies and new skills to be taught.
І на протязі всього цього процесу батьки повинні тут дійсно мати свій голос і певну роль, яку вони відіграють на всіх фазах цього процесу, від визначення складної поведінки до спостереження, до збору даних, до випрацювання потім певних стратегій і до навчання. And to look at the question of how can we involve a parent, I think we really need to start from the very beginning with including them in the whole planning process. Відповідь на питання, як можна батьків залучати, мені здається, треба починати з самого початку і включати їх зразу в процес планування. It rarely works for us to come up with a solution and say to the parent, here, do this at home. Бо рідко так працює це, коли ми самі придумуємо вирішення, а потім ми кажемо батькам, ідіть і зробіть так вдома. Because we need to take into account an understanding of their resources and their needs and their ability to respond to behaviors in certain kinds of ways. Бо тут треба врахувати також, які ресурси батьки мають, а також які в них є потреби, і чи мають вони можливість відреагувати певним чином. But with their involvement from the beginning, we can begin to identify that from the start, and there we will have more success when it comes to sharing the intervention between home and school. Але якщо залучити їх до планування з самого початку, то ми знову ж таки вже на старті можемо визначити оці всі речі, ресурси, потреби і можливості, і також розділити оце втручання на школу і на дім. That was the only question. Thank you. Дякуємо тоді ще раз усім за увагу. Дякуємо нашим лекторкам за цікаву презентацію і бажаємо всім гарного вечора і святкового періоду. Thank you, Emmy and Michelle, on behalf of all our audience. Have a good day and have a good holiday season. Thank you. You as well. Дякуємо, бажаємо того самого вам. Thank you, Tatiana. Yes. Thank you very much. До побачення.